Викрадених дітей зі Сніжного обіцяють повернути в Україну найближчим часом. 16 українських сиріт – бойовики з терористичного угруповання Донецької Народної Республіки – незаконно вивезли в Ростовську область. За словами генерального консула України в Ростові-на-Дону Віталія Москаленка, малеча перебуває в пансіонаті Донецькій в місті Донецьк, що в Ростовській області. Відомо, що наразі російські правоохоронці саме займаються розслідуванням незаконного переміщення українських дітей на територію Російської Федерації. Нагадаємо, вранці 12 червня озброєні бойовики захопили автобус з дітьми зі Сніжного, який прямував на Дніпропетровщину. В автобусі було 25 сиріт та вихованців дитячих будинків сімейного типу. Їх везли на оздоровлення. Пізніше 9 дітей та 2 дорослих бойовики терористичної організації Донецької Народної Республіки звільнили. 16 дітей вивезли до Росії. Міністерство закордонних справ України заявило, що це викрадення. Російській стороні направлено ноту, в якій вимагається негайно припинити вчинення протиправних дій стосовно дітей-сиріт зі Сніжного, адже це міжнародний злочин.